Півстоліття у фотографіях. Так рівненський фотомитець Олександр Харват перший раз взяв у руки фотоапарат у 8 років. Відтоді це диво техніки стало для нього незмінним другом. А сьогодні чоловік відзначає свій творчий ювілей у фотомистецтві – 50 років. Я навіть на той час і не думав, що фотографія стане способом професії мого життя. По суті, це заняття, яке мені подобається, яке подобається багатьом людям, і головне, які воно приносить результат. А який творчий вечір визнаного фотомитця безвітної виставки? Так Олександр Харват розповідає, довго думав, яка із композицій найбільше відобразить характер його клопіткої щоденної праці. Зазначає, були різні варіанти – жінки, рівняне місто подорожі. Втім, в кінцевому результаті зупинився на гостро соціальній тематиці. Тому гості на творчому вечорі поринули у перегляд фотовиставки під символічною назвою «Хутором до Європи». На світлинах в основному це люди старшого покоління і діти, тому що на околицях наших міст, в наших селах у переважній більшості живуть люди все-таки старшого покоління. Дітей туди провозять на канікули, ну, дехто там живе дуже мало, а люди такого нашого віку, середнього віку, вони, як правило, від'їжджають з міста, бо в селі вижити дуже складно. Мистецтвознавець Микола Бендюк, друг та палкий прихильник творчості Олександра Харвата, розповідає, багато із зафіксованого та виставленого на виставці він бачив на власні очі під час подорожі із фотохудожником околицями України. Основний акцент в цих фотографіях, в тих, що тут представлені на виставці, це психологія, психологізм тих людей, які живуть тут, і в принципі вони не збираються в Європу. І Саша хотів цим хутором в Європу показати, що у нас є своє життя. Не зовсім так, що ми своїм хутором в'їжджаємо туди. Ні, у нас є своє життя, воно достойне тут жити, ми достойні тут жити. Привітати фотохудожника із півстолітнім творчим ювілеєм прийшли друзі, прихильники, колеги та учні. Олександр Бойко розповідає, Олександр має неабиякий талант навчати, і робить він це завжди цікаво і захоплююче. Коли йшов дощ, ми з машини, з-під зонтика, з-під парасольки знімаємо філармонію нашу рівненську у її вогнях. Так само виходили ми з ним на практичні зйомки в ясну погоду. Триватиме звітна виставка рівненського фотохудожника Олександра Харвата «Хутором до Європи» у міському будинку культури до 8 лютого. Вікторія Бондар, випуск новин.